Україна цього тижня спільно зі Сполученими Штатами Америки проведе першу конференцію з питань озброєння. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Підготовку у телефонній розмові він обговорив з радником очільника США з питань національної безпеки Джейком Саліваном. Глава ОП також розповів Салівану про перебіг реалізації української формули миру, зокрема про 10-ту зустріч на рівні послів, яка відбулася минулої суботи в міжнародному аеропорту Бориспіль. Ми обговорили підготовку до першої українсько-американської конференції з питань виробництва озброєння, яка відбудеться 6-7 грудня у Вашингтоні, на виконання домовленостей президента України Володимира Зеленського та очільника США Джозефа Байдена. Розповів, зокрема, про поїздку разом із президентом до фронтових регіонів на Херсонщину, Запоріжжя, Миколаївщину і Харківщину та про відвідання передових позицій українських захисників, які дають відсіч російському агресору. Олег Лісний, політолог, долучається до нашого ефіру. Вітаємо. Доброго ранку. Пане Олеже, які задачі можуть вирішуватися на подібних конференціях? Головна задача для України зараз – це налагодити виробництво свого озброєння, як, ну, в першу чергу, на своїй території, а також заручитися підтримкою зарубіжних партнерів в цій сфері на довгий період часу. І це не тільки про те, що війна скоро не закінчиться, але й про те, що зовсім недавно сказав міністр оборони Сполучених Штатів Остін, щоб у України були можливості не лише перемогти в цій війні, але і на майбутнє зробити так, щоб Росія на нас більше не нападала. Тому це про перепрошиття військово-промислового комплексу, я скажу, світового масштабу. Тому що, як з'ясувалося, запасів і технологій, і технічних можливостей для виробництва масового озброєння, в першу чергу для артилерії, ну, не було. Тому ніхто не готувався до війни. Тому зараз Україна є тією державою, яка, на превеликий жаль, через агресію Росії запускає цю технологію. Це дуже важливо, в першу чергу, для того, щоб ми в цій війні перемогли. Так, пане Олеже, як показала ця війна, найбільша війна в Європі після Другої світової, що ставку і військові аналітики, і військові експерти, і військове керівництво багатьох країн світу робили не на те, так? Вважалося, що артилерія вже не матиме такого місця і такої ролі, як це було, скажімо, під час Другої світової війни, але практика показує зовсім інше. Пане Олеже, а тут цікавий момент. У нас вже є співпраця і анонсовано навіть випуск перших бойових машин з німецькими підприємствами, Rheinmetall, до прикладу. А чи можна очікувати, що після цієї першої українсько-американської конференції можна очікувати якісь контракти із американськими підприємцями, що буде виробництво спільне? Зрозуміло, що це дещо складніше логістично, так? Німеччина суттєво ближча, і є ж заводи не тільки в Німеччині, і планується будівництво в Україні, але що саме на українській території будуть американські компанії з виробництва тієї чи іншої зброї? Я думаю, в тій політичній парадигмі, яка зараз відбувається, маю на увазі передвиборчий період Сполучених Штатів, скоріше за все, мова буде йти про виробництво снарядів і на території Сполучених Штатів. Тому що дуже багато штатів, якщо я не помиляюсь, 12 штатів мають такі потужності, і їх треба просто збільшити. І це буде дуже гарним сигналом, ну, це моя суб'єктивна оцінка, до речі, напередодні цих голосувань, які мають бути стосовно нашої допомоги, це буде додатковим варіантом для того, щоб сказати, що дивіться, ми ж даємо, ну, ви нам допомагаєте фінансово, але велика частина цих фінансів ляже в кишені простих американців, які будуть випускати ці снаряди. Скоріше за все, буде мова йти саме про снаряди, які будуть вироблятися на території Сполучених Штатів. Проте, можливо, в перспективі, в ближній, да, це може статися на території України, тому що той же Жостін сказав про те, що вони хочуть нам допомогти для того, щоб ми самостійно протистояли Російській Федерації. Тобто, наскільки наростити наш оборонно-промисловий комплекс, щоб ми могли самі себе забезпечувати озброєнням різного плану, і щоб Росія сюди більше не лізла. Тому подивимося, але все-таки я вважаю, що мова буде йти про виробництво на території Сполучених Штатів.
Скажіть, а ці домовленості – це такий собі погляд вже за обрій перемоги? Тому що ми розуміємо, що саме виробництво, поставити це все на конвеєр і потім дочекатися, поки перша лінійка зійде з цього конвеєру, це доволі тривалий час. Це ми вже дивимося на той момент, коли Україна, можливо, стане вже членом НАТО. Тобто, ну, наразі ми не бачимо можливим, що ми зможемо відповідати на ті виклики, які у нас зараз є поточні. Зважаючи на те, що зараз тільки це все вирішується на рівні конференцій, тобто обговорень. Ну, можливості в Сполучених Штатів є, їх треба тільки наростити. Зрозуміло, що є такий момент, що у в тому числі американських компаній були напрацьовані дуже нормальні технології, але вони так і залишилися просто зразками, які залишилися на виставках. Так? Але я з вами цілком згоден, що це не перспективу, тому що будь-яка компанія, а ми говоримо про те, що це будуть приватні компанії, закладається як мінімум на 5 років контракт, так? Це не говорить про те, що зараз не будуть випускати, але найближчих там 4 роки, да, вони будуть нарощувати свої можливості. Тобто це про перспективу. Зрозуміло, що війна не буде короткою, але і наше місце в безпековій сфері світу, Європи, воно буде дуже важливим і після нашої перемоги, і після нашого вступу в НАТО, тому що це єдина армія, яка переможе набагато більшу державу, ніж сама і другу армію світу. Тому це і про сьогодні, і про перспективу теж. Давайте про найближчу перспективу, те, що може відбутися весною чи влітку наступного року, тому що президент Володимир Зеленський вважає, що переломний момент у війні може настати після президентських так званих виборів у Російській Федерації, ну тому що вже зрозуміло, чому так званих, тому що вже зрозуміло, хто там переможе. І от в зв'язку з цим західні лідери змушені будуть визнати Путіна на наступний його термін нелегітимним. На вашу думку, як це може вплинути? Адже у нас вже є один нелегітимний сусід-президент, так, який, схоже, не особливо відчуває цей статус на собі. Ну, я з вами цілком згоден, що те, що відбувається в Росії, не можна називати виборами. Я дуже хотів би, щоб наші партнери не називали це виборами, тому що це легітимізує Путіна і в світовому просторі. Тому що коли кажуть вибори, це значить якась демократична складова там присутня. Ні, це не вибори. Це перепризначення, і на нього треба так дивитися. З іншого боку, знаєте, починаючи з весни, на території Росії буде два легітимних. Наш Янукович і Путін. І це забагато, як на мене. Хтось один має залишитися. І світ має відреагувати дуже жорстко на ці невибори. Тому що це про війну. І зрозуміло, що юридична складова цього аспекту, вона не вплине на поведінку Путіна. Але якщо світ в більшості своїй визнає, так як каже президент Зеленський, його нелегітимним, і вибори не визнає як такі, це спростить процедуру ставлення до самої Росії. Якщо, ну, так, як і до Білорусі, на великому рахунку. Це вже будуть рішення не президента країни, а людини, яка сама себе перепризначила. Так. Чи це буде мати дуже потужний вплив? В перспективі так, тому що Росія повинна перестати існувати в мізках Заходу, в першу чергу ментально, як держава, в які якісь процеси можуть бути демократичними, і взагалі як вона повинна сприйматися як терористична організація, як на мене. Пане Олеже, але дивіться, тут же все одно є відмінності. Так, дійсно, Російська Федерація – авторитарна держава, так, це диктатура. Однак все одно російські і білоруські народи, вони різні. І дуже багато протестних настроїв ми бачили, спостерігали, як білоруси реагували на ті протиправні дії, які вчиняв режим Лукашенка. Що стосується режиму Путіна, ви гадаєте, що там немає такої суцільної підтримки? Вони ж промивають мізки дуже ефективно. Ну, от тому ж і проблема, що у людей вибори без виборів. От дивіться, останнє його звернення, сподіваюся, що останнє, до людей було наступним, що ми захищаємо весь світ.
Захід нас руйнує, руйнує все, що може бути. Тому він що каже росіянам? Дивіться, ми з вами фортеця, яка оточена з усього боку Заходом, на нас всі нападають. Я єдиний, хто вас може врятувати. Тобто він вибудовує таку картинку світу, що у них не залишається іншого вибору. З іншого боку, репресивна машина працює не гірше, ніж у Сталіна. Ще просто немає масових розстрілів, а так все фактично один в один. Забороняється, що можна заборонити. Тому, і знову ж таки, де хоч один опонент, який може бути реальним? Немає. Навіть видумати не можуть, того, що бояться на всякий випадок. Да? Тому це ж вибір без вибора, і це як Радянський Союз. Я в дитинстві пам'ятаю, коли я ходив на виборчу дільницю і бачив, що там уже все вибрано. Да? Тобто, як можна вибирати, коли вже одна фотографія? Да? Зараз те саме. Тому головне, щоб світ не сприймав це як вибори. Тому президент і це каже. Тому що світ пропускає через свою призму сприйняття світу. Якщо вибори, значить народ на щось впливає. Ні. Народ не впливає, тому що там обирають колективного Путіна. Не от цього конкретного старця, да? А вони самі толерують все, що відбувається. Тому отак і треба до цього ставитися. Просто у Заходу ще оце прозріння, воно ще не настало, і Україна повинна подолювати цей момент. І президент каже, скільки я можу вам про це говорити, наполягати на цьому. Ну побачте ж, що це не вибори, що це держава, яка живе по законам сталінським і так далі. І тому вимагає до себе адекватного ставлення. Так, пане Олеже, ну ми пам'ятаємо діагноз самій собі Росії з Кремля, що президентські вибори там – це не демократичний процес, а більше дорогий бюрократичний. Так, але тут важливий аспект. Гаразд, ну тобто Путін продовжує собі термін перебування на посаді президента Російської Федерації. Які це наслідки потенційно може мати для його підопічних, я маю на увазі міністра закордонних справ, міністра оборони, скажімо. Адже Лавров нещодавно був у Європі, і ну, поки його сприймають як теж, очевидно, легітимного міністра закордонних справ Російської Федерації в різних інституціях. Наскільки їхній статус теж може змінитися після цих так званих виборів? Ну, якщо їх визнають в той чи інший спосіб, то ніяк не зміниться. Так. Їм, в принципі, все одно, тому що їм головне, щоб Путін був сильний. Доки Путін сильний, нічого не зміниться в Росії. Тобто я маю Ні, вибачте, я не про Росію. Я ж якраз про контакти з зовнішнім світом. Ну, він буде далі гіршати, тому що, бачите, їх кличуть зараз навіть ті, хто, в принципі, більш-менш нормально ставляться до Росії як такої, для того, щоб особисто в обличчя сказати, що вони порушують міжнародне право. Ну, це так собі практика, але це буде продовжувати. Тому що, якщо війна не зупиниться і буде продовжуватися кількість злочинів, да, і знову же будуть доведені певні злочини на кшталт того, що Голодомор хотіли організувати і так далі, то ставлення до представників Росії буде відповідним. Тобто негативним, і їх будуть все менше кликати. От Путін нікуди не їздить, скоро й Лавров перестане їздити, якщо й далі Росія так себе буде вести. А які країни можуть відправити спостерігачів на ці умовні волевиявлення в Росії? По великому тут же ж питання знову ж, давайте будемо об'єктивними, не відправлять, а поїдуть і запросять. Тому що на кожних виборах приїжджав якийсь там фрік, і його показували, водили як мішку по цирку, і казали, ось бачите, іноземець. А потім з'ясовується, що це якийсь ну, дуже скандальний тип в тій чи іншій державі. Не буде ні жодної пристойної організації, якій можна довіряти на цих виборах. Так, будуть іноземці, будуть навіть американців можуть привезти якогось, можуть привезти німця, француза, кого завгодно, але це ж не про ті організації, які відповідають за те, що вони говорять, і які завжди спостерігають демократичність виборів. Ну які тут, якщо виборів не буде, то тут будуть приїжджати фейкові вибори, фейкові спостерігачі, так скажу. Добре, тоді повертаючись до того, що ми почали цю тему, я розумію, що ви політолог, не військовий експерт, але який тоді вплив те все, що ми обговорили, може мати на лінію бойових зіткнень, на фронт? Це все про
готовність до тривалої війни, тому що коли людина себе перепризначає, а до цього розпочинає війну, в такий спосіб вона говорить цьому світові, що вона готова до агресії до будь-якої держави. А стосовно нас це однозначно, тому що доки є цей колективний Путін і він сильний, доки буде продовжуватися війна. І це про те, що нам всім треба готуватися до тривалого протистояння з ворогом, який має на меті Україну знищити як таку. Ми всю риторику Путіна і його оточення чуємо. Вони далі хочуть більшого. Вони хочуть знищити Україну як таку, нас як українців, і піти далі. Тому це сигнал, який нас не повинен лякати, або там, щоб ми опускали руки, казали, що війна програна і так далі, він назавжди. Ні. По-перше, жоден диктатор не знає свого останнього дня. Знову ж нагадаю, що Каддафі свого часу мав дуже більшу підтримку, ніж зараз у Путіна, і потрапив в дуже неприємну ситуацію і перестав жити. Тому ми повинні сподіватися на ЗСУ і на наш народ, але і не відкидати того, що може статися те, що називається в деяких книжках «Чорний лебідь». Так. Панове, спасибі за те, що цього ранку долучилися до нашого ефіру. Олег Лісний, політолог, був разом з нами.